Шкільна цензура. Міністерство освіти пропонує зміни у підручниках. Експертна рада дослідила видання, які готуються до друку за державний кошт, та виявили ознаки дискримінації та гендерні стереотипи. Які ж слова урядовці вважають неприпустимими в книжках, дивіться далі у випуску. Українські книжки проінспектовано. У Міносвіти вирішили прибрати зі шкільних підручників слова, які можуть когось дискримінувати. Урядовці навіть створили відповідну комісію із викладачів, які ретельно проаналізували посібники. Чи не найбільшого розголосу набуло те, що хочуть виключити з книжок такі слова, як батьки, жиди та цигани. Освітяни пояснюють, таким чином прагнуть уникнути нерівноправне ставлення до вразливих категорій населення. Експертиза виявила, що у підручниках повністю відсутні герої, які представляють людей з інвалідністю, а особи похилого віку зображуються виключно немічними. Так, сьогодні 6% населення нашої держави, близько 2,5 мільйонів осіб – це люди з інвалідністю. Зараз у школи в інклюзивні класи приходять діти з особливими освітніми потребами. Саме антидискримінаційна експертиза дала можливість включити у підручники людей з інвалідністю і зробити їх частинкою картини світу. Експертиза потрібна, аби допомогти видавництвам позбавитися стереотипів у навчальній літературі та призвичаїти людей мислити толерантно, зазначають у Міністерстві освіти України. У жодному разі, кажуть, руйнувати сімейні цінності ніхто не збирався. До того ж, зміни чи не найбільше стосуватимуться саме формулювання завдань, аби діти, незалежно від свого соціального стану, відчували, що це адресовано саме їм. Якщо, наприклад, в завданні йдеться обговорити з батьками розпорядок дня чи плани на майбутнє, давайте собі уявимо, що дитина живе з бабусею, або, наприклад, її мама померла від раку. Або, наприклад, дитина живе тільки з мамою, тому що тато воює в зоні АТО. Чому потрібно формулювати питання таким чином, щоб змушувати дітей згадувати про свою важку життєву ситуацію? Однак психологи зазначають, такі зміни ще також потребують напрацювань. Якщо досвід покаже, що дитина краще вчитиметься, коли питання сформульоване інакшим чином, то такі практики доречні. Та ставлення до світу та людей навколо закладають не підручники. На формування дитини впливає середовище і виховання. Тобто, якщо в середовищі є увага і повага до всього, що відбувається довкола, то й дитина буде перейматися до всього з увагою. Адже досліджувати реакцію дітей на чутливі та болючі теми необхідно, спілкуючись з ними, а не через посібники. Уявімо, що дитина буде з неповної сім'ї. Вона знає, як виглядає повна родина, а тому висловлювання або формулювання у книжках не мало б її травмувати, зазначає психолог. Якщо з певної причини дитина не має повної сім'ї, це не означає, що вона має бути ображеною. Тобто батьки, тато чи мама, чи рідні люди мали би пояснити дитині, чому в неї не так, як інших. Можливо, це і не краще. Посібники, які пройшли антидискримінаційну експертизу, школярі за кошт держави отримують вже з наступного навчального року. Валерія Паненко, Юлія Янковенко, Роман Бучко. Правда тут.